то выборов просто нема. Это цирк выборчий, які належать Лукашенко, які сам його організував, продумав таким чином, щоб все йшло по сценарію. Але вибори для нас – це просто можливість. Можливість, коли люди починають розуміти, що знов на 5 років гети буде, і гета активізує людей. Це ж не парламент, коли там, хто там кому-то цікаво, то типу парламент. І другий фактор – будуть можливості дадені той же влади в рамках свого виборчого цирку, вони мусять дати там дозвол збиратися там на пікети по збору підписів, умовно кажучи, агітаційні. Ну, агітаційні тут уже сумнення, тому що для цього треба мати кандидатів. А тут уже Лукашенко буде вельми охайно вибирати кандидатів. Навіть самі помірковні і, скажімо так, свої кандидати, тут уже в цих варунках навіть даруйте кандидатам, типу Короткевич уже нічого не світить. Тут уже цілком, кажуть, петрушки-клоуни будуть допущені. Але у нас буде місяць відносно свободи, місяць збору підписів. Тому що ініціативні групи не зареєструвати по збору підписів вельми складно. І от цей місяць збору підписів, це буде місяцем свободи, і ми повинні їм скористатися. Ми по народній громаді потренувалися. Народна громада 20 мітингів провела у 20 городах країни під час збору підписів. Зараз ми хочемо вже в межах Білоруського національного конгресу вилучити як мінімум 30 кандидатів протесту в буйних городах країни. З тим, як вони зробилися лідерами, організаторами протесту, вони були легально оборонені цим статусом і отримали легальну можливість. Але це наш план. Життя може змінитися вельми хутко і радикально. Удасться адринуть у гэтым годзі Лукашенко ад улады? Я думаю, што шансы вельми добрыя, таму што ресурсу нема. Калі яшчэ на пачатку гэтага года я казаў, што ў гэтым годзе яшчэ ресурсы яго ёсць, то цяпер яго ресурсаў на гэты год уже не хапае, уже не будзе. Таму што все абставіны так склаліся. Вот это вот падзенне натуральнай эканомікі, зменшэнне расійскай датацыі пра нафтавы манёр, падзенне коштаў на нафту, а ўсё ж такі хоць не памяншалася, але маржа рэнта эта нафта ў нас захоўвалася, цяпер яна знікае. І нарэшце каранавірус, які патрабуе выдаткоўвання дзяржаўных рэзерваў, якіх у нас няма. Каранавірус ён б'е па ўсім. Рэшткі даверу у тым ліку у чалавікоў. Самі по собі, як вони вийшли. Я щиро кажу, що в цьому вельми сумніваюся, як вони нешто почали робити, якось самі по собі. Але коли вони побачать велику кількість людей на вулиці, то обов'язково знайдуться серед тих, яких це підштовхне до певних дій по визволенню країни. Я думаю, завжди знайдуться, завжди повторюю, молодые подполковники, которые захочут за день стать генералом. Мы должны быть готовыми для того, чтобы вмешаться, когда ситуация выбухнет раптовно и нечакано. Потому что, я еще раз говорю, час прошел, ресурс режима скончился. Теперь наша задача, чтобы той непозбежный выбух, который сдарится, керувати його у потрібний бок, щоб не дати можливість закупити нашу державу або накинути нам чергового Лукашенка.